В нашому територіальній громаді є багато молоді, які прогресують і їздять на змагання, і багато є гуртків. Тобто такий майданчик нам в місті бракувало, тому що це щось нове. Сім днів назад він став чемпіоном світу. Я також починав, правда, не з таких майданчиків. У нас були майданчики набагато простіші. Зараз є сучасні такі майданчики, де можна підтягуватись, відтискатися. Це для дітей теж дуже великий стимул, тому що такі чемпіони до нас в містечку, можна сказати, Радехівщину, не приїжджають. І коли навіть діти бачать такі досягнення, коли людина, чемпіон, говорить про це в голос, і діти це слухають, це надзвичайно приємно, і вони мають з кого брати приклад.